закупини потреби, якими закладені кімнати. І це викликає дискомфорт, адже досить часто такі смітники ще мають досить неприємний запах. І як результат – антисанітарні умови проживання і загроза виникненню аварійних ситуацій, як-от витік газу, пожежа або затоплення. Бували випадки, коли люди були не в змозі фізично, за станом свого здоров'я, запобігти захаращенню своїх квартир, забезпечити їхнє прибирання, вивезення сміття. Тому нами було викликано на місце працівників комунальних служб, медиків, які надавали людям допомогу, і очищувати подібні помешкання від сміття. Заступник начальника відділу дільничних офіцерів поліції управління превентивної діяльності столичної поліції Віктор Мандебура розповів, що у випадках надходження на спецлінію 102 повідомлень громадян про те, що їх сусіди живуть у захаращених сміттям квартирах, на місце події виїжджають співробітники відділів превенції районних управлінь поліції. Поліцейських викликають на такі адреси комунальні служби, аби розчистити помешкання від сміття, та проводять із господарями профілактичні бесіди. Приїжджаємо неодноразово, прибираємо захащену квартиру. Лише під час цього рейду вивезено понад 20 тонн сміття із 9 квартир на території 9 районів Києва. На черзі відпрацювання 3 районів столиці. Анна Ружін, телеканал «Центральний».